Другу ніч поспіль Росія атакує Одеську область шахедами. На цей раз над портами регіону українські сили ППО збили 17 безпілотників. І всі ці атаки Кремль організував якраз під зустріч Путіна та Ердогана. Турецький президент на зустрічі з російським прилетів до Сочі спеціально. Начебто були шанси домовитись про нову зернову угоду. Що Путін намагається виторгувати, руйнуючи інфраструктуру українських портів, розбираємось в цьому відео. Цього разу російські Міноборони іранські шахеди направляло чітко на Ізмаїльський та Ренійський порти. Саме через них зараз став можливим зерновий коридор після того, як Росія 2 місяці тому вийшла із зернової угоди в односторонньому порядку. Район Дунайського кластеру – це портова інфраструктура, цивільна інфраструктура, тобто південна частина, південні райони саме Одеського регіону. Є, на жаль, влучання саме у підприємства сільськогосподарського аграрного спрямування, зруйновано кілька складських приміщень, зруйновано сільськогосподарську техніку. Найголовніше, що сьогодні у нас немає постраждалих, люди зреагували, тому що друга ніч уже поспіль, а зреагували на сигнал повітряної тривоги, відповідно, пішли до укриття, і, власне, це забезпечило те, що у нас цей список, він не відкритий. Ні загиблих, ні взагалі постраждалих, і слава Богу. Під час цієї атаки кілька дронів камікадзе впали та вибухнули на території Румунії. Про це заявив офіційний представник МЗС України Олег Ніколенко, пославшись на інформацію прикордонної служби країни. А ось румунські Міноборони інцидент вважало за краще не помітити і випустило заяву, що атаки російських безпілотників не становили будь-якої прямої військової загрози території країни. Ну, тобто, по суті, ситуація, фрейм реагування такий же, як з Польщею. Есть такая определенная проблема, что мы думаем, что какие-то органические события могут мгновенно повысить степень эскалации. Это ложная логика, что какие-то инциденты имеют решающую роль в стратегическом планировании. Страны вовлекаются в конфликты, войны, противостояние ровно настолько, насколько этому соответствует определенный их там баланс ресурсов, силы и какой-то стратегический интерес и возможности. И мы просто сейчас увидели, что ну, Румыния просто не готова эскалировать. К сожалению, для нас, но это так. На цьому тлі російських атак до Сочі приїхав Реджеп Таїп Ердоган. Турецька преса багато писала напередодні зустрічі, що головною темою має стати нова зернова угода. Мовляв, Ердогану є що запропонувати Путіну. Справа лише в тому, що кремлівського господаря зерно мало хвилює. Не надо исходить из логики, что Путин не понимает, вот, дескать, какие-то там моменты, ему надо прояснить. Нет, это полноценная игра в карты. Путин выложил на стол одни карты, значит, надо чем-то бить, искать какие-то другие. Тут не работает вот этот вот феномен убеждения, и дипломатия вообще очень мало на нем строится. Дипломатия очень сильно опирается на силу, на вопрос наличия, отсутствия ресурсов, контроля за путями и перспективами. Поэтому пока Запад не консолидирует свой пакет решений по давлению на РФ именно в этой сфере, то, конечно же, зерновая сделка будет стопориться и откладываться на будущее. Ще до переговорів Ердогана та Путіна у пресі подекуди з'являлась інформація, що Кремль за свою згоду на нову зернову угоду вимагає зняття санкцій, у тому числі й персональних, та відновлення роботи аміакопроводу Одеса-Тольятті. Посилення обстрілів Одеської області з боку Кремля – класика. Там же лише терором і вміють досягати своїх цілей. Зрозуміло, Росія хоче показати, що без них це робити, м'яко кажучи, не треба, тому що буде боляче, буде неприємно. Тому Росія вимагатиме і ставить ультиматум про те, що треба виконати її забаганки. Але вони, на мій погляд, не мають виконуватися. Ще раз хочу сказати, є відповідний гуманітарний коридор, який вже відпрацював. 4 судна пройшли тим коридором. В дії Росії, як завжди, відсутність логіки, багато тероризму, нахабності і те, що ну завжди було до Росії ближче. Зустріч у Сочі була недовгою і завершилася обіцянками Путіна подумати про нову зернову угоду. Але думати він почне лише після того, як Захід зніме санкції з російської агропродукції. Про аміакопровід та персональні санкції Путін вже нічого не сказав. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу». Там першими з'являються найголовніші новини про війну.